датчики хола ROG 1F. Знайти їх не складно, вони стоять практично на всіх моторкольосах. При заміні датчик хола перегрів і він некоректно працює. Для перевірки датчиків хола треба подати на плату 5 вольт на червоний плюс, чорний мінус, і підносить магніт по черзі до датчиків хола і перевіряти сигнал на третій нозі. Подавати живлення на плату я буду за допомогою USB кабеля, старого непотрібного. Я підключився до плюса і до мінуса. Живлення візьму з телефона через ОТГ. Так, для перевірки мультиметр привести в положення плюс 20 вольт. Підключаю плюс, перевіряю, плюс 5 вольт є. Так, магніт. Перший датчик включився, виключився. Другий включився, виключився. Так, а третій датчик я перегрів, він не виключається. Заміню третій датчик хола. Зняв, провірив, працюють. Тестував двигуна. Під час тесту пішов якийсь посторонній шум, а потім двигун остановився в клині. Коли я його розібрав, побачив, розбились магніти. Все це сталося із-за того, що я не закрутив до кінця болти, які держали статор. І він по ходу роботи відкрутився. Ось такі потертості з'явилися там, де болти. Відкрутився і приклеївся до магнітів. Може хто в курсі, як його полічити? Пишіть в коментарі. Замінить на магніти якісь другі. Я думаю, може круглих поставити.